Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, 2 липня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Танчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну і категорично українська подобайка. Я думаю, що ви знайшла своє гідне місце за результатами нашого спілкування, або, можливо, навіть і в процесі, так само, як і ваші коментарі. А сьогодні вже наступний день, і слава Богу, трошки хмари, бо не таке палюче сонце, але тим не менше стане вільніше дихати. Ну, в такому розумінні, в прямому, звичайно, бо вільно нам дихати все одно, наш ворог не дає. Сьогодні ми багато про це будемо говорити, але незважаючи на те, сьогодні ще більше буде обмежень пов'язаних з електрикою. Не знаю, вже чули чи не чули, що якраз у вівторок обленерго буде задіювати одночасно 3 черги відключень впродовж цієї доби. Це, значить, сірі зони і чорні. Я не знаю, там кого не хотів налякати цей Сергій Коваленко, який гендиректор компанії відповідної, що буде відключення від 8 до 12 годин. Я читаю ваші коментарі, та й сам бачу, що у нас було напередодні 12, в когось чи 16 годин. Так що ці всі реляції, ну, якби, не знаю для кого чи на кого вони розраховані, на те, що там на Банковій хтось чекає, читає. Там, де не вимикають світло, чи десь в якихось інших місцевинах, ну, ми вже бачимо, що так воно і є. Ну, наразі, знову ж таки, як от люди з енергетичної галузі, ці начальники великі, говорять, що наразі одночасно збіглися 4 фактори, які суттєво вплинули на зростання тривалості відключень. Ну, по-перше, регулярні обстріли, потім спека, зараз середнє споживання за добу суттєво вище, ніж було там 2-3 тижні тому. Ну, температурний режим, звичайно, впливає, хоча сонця стало більше. Я завжди от згадую, що нема сонця проблеми, є сонце, проблем нема. То сонце зараз повне, можливо, ще просто трошки більше треба було сонячних батарей встановлювати. Ну, це вже тема іншої розмови. В наших сусідів далі, в європейських країнах також, в зв'язку з цією спекою і збільшенням споживання, знижено можливості ділитися з нами з електроенергією. У мене тільки запитання тоді, а що ми вночі економимо? От питання таке величезне. Тобто, для чого? Просто, щоб, ну, там десь щось поміняти, то так і скажіть. Вночі відключаємо через те, що у нас відбувається там 100% ремонт, заміна. Не так, як, знаєте, знову ж таки, злі язики, хоча вони всі спростовують, кажуть, що цього немає абсолютно. Просто в рази дорожче від нашої електрики в Європі, і було б там, ну, погану ідею якось не скористатися цими можливостями. Я, звичайно, відкидаю це все, абсолютно, я про це не кажу, але коли нема комунікації, знаєте, дурні думки все ж таки в голову відвідують. І ще один такий момент, продовжується літня ремонтна кампанія на величезній кількості електростанцій. Ця ремонтна кампанія потрібна для того, щоб ми взимку мали максимум потужної, можливої доступної потужності наших електростанцій, зокрема атомних. Як довго вся ця тема буде продовжуватися? В серпні, от кажуть, що очікують, що закінчаються ремонти на певній частині енергоблоків на атомних станціях. І буде більш доступної потужності. А з іншого боку, сподіваємося, що погодні умови не будуть такими жорсткими. В українській енергосистемі буде помірніше споживання. Ну, от знову ж таки, сьогодні хмари, то слава Богу, трошки не так пекло зранку, але все одно, за прогнозами, 30-точка плюс у нас буде зберігатись. Хоча в західних областях України, як, в принципі, і в Східній Європі, там, кажуть, і похолодало, і дощі почали йти, так що, ну, можливо, дійдуть і до нас сюди, в центр, і, можливо, що далі на схід. Так, друзі, з такого сенсаційного сьогодні несподіваний візит до Києва, ну, принаймні, в той момент, коли я записую це відео, чи там потяг на під'їзді, чи він машинами їде, але будемо бачити, можливо, ви вже є свідками якраз зустрічі, ну, принаймні, так, Guardian дав цю інформацію, що вівторок очікується приїзд угорського прем'єра до Києва, при цьому, ну, звичайно, зустріч з президентом Зеленським. А передумовою поїздки стало вирішення питань угорської меншини в Україні. Ну, як вирішення, принаймні, ми заявили, що там 11 пунктів, і з всіма цими 11 пунктами ідуть розмови, якби десь поступки взаємні, побачимо, тим паче напередодні якраз був великий такий хурал української делегації зовнішньополітичної, ну, правда, онлайн-зв'язок з Пітером Сіярто. Ну, от десь останні моменти були владнані, і, напевно, от через це є цікава на сьогоднішній день інформація. Ну, Орбан досі, це Guardian дає, критикував підтримку Києва як таку, і підтримував зв'язки з Москвою. Це факт, і ця зустріч може стати поворотною в двосторонніх відносинах, але її наслідки залишаються непередбачуваними. Можливо, хтось ще згадає, що напередодні і перед тим ще кілька днів президент Зеленський казав, що, в принципі, якось ми би розглядали, якщо би і говорити за мирні перемовини з Путіним, то десь через посередників.
Ну, не знаю, ну, тобто ми всі дивимося на Катар, дивимося на Саудівську Аравію, а чому би не подивитися на Урбана в цьому зв'язку? Так само можна подивитися, бачите, навіть західна преса вся каже, що у нього є зв'язки з Москвою. Пан Борель звинувачував якраз Угорщину в тому, що її підозрюють в наявності тісних зв'язків з Москвою. Можливо, в цьому розумінні слід під цією призмою дивитися, під цим кутом дивитися на цей візит Орбана. Знову ж таки, не передбачено, але побачимо, знову ж таки, тональність заяв і, напевно, якісь майбутні дії. Ну, до речі, один із співрозмовників в Будапешті повідомив, що плани поїздки склалися після тривалих переговорів щодо прав угорської меншини в Україні. Передумовою зустрічі стало вирішення питання і громадянства. Оце от дуже важливо, бо громадянство де? В представницьких органах чи громадянство множинне громадянство? Теж от ця реляція потребує приточення. За останні тижні домовленості було досягнуто, вони зможуть оголосити про це як про успіх. Так що з нетерпінням сьогодні будемо чекати. Ну, ще й не забуваємо, що на сьогоднішній день Угорщина керує в Раді Європи, взагалі в Європі. І думаю, що цей візит якби такого очільника Європи дає можливість Орбану сказати, бачите, я не про Росію, я про європейський, але маю окрему точку зору, і я там пхаю за мир, ну те, що Орбан любить казати. Ну, знову ж таки, слідкуємо за всіма рухами, і вже думаю, що на вечір зможемо проілюструвати і проаналізувати стан речей. Ну, принаймні, якісь відправні точки я вам надав. Тепер Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок із такого короткого змісту попередніх серій. Ну, окрім те, що з першого числа Європа тепер під домінантною порядку денного від Угорщини, тепер Рада безпеки ООН має своїм начальником Росію. Та і вперше з квітня 23-го року вона перебрала на себе місячне голосування в Раді безпеки ООН за ротаційним принципом. І от, як експерти вже вважають, ймовірно буде використовувати цю позицію як базу для проекції сили в міжнародній системі, як вона це робила історично. Ну, уявіть собі, Нібензя буде кожного дня про щось говорити. Не по черзі, а він буде відкривати засідання і щось там потякати там впродовж, я не знаю, півгодини, а потім там якісь швиденькі питання. Далі ще один такий момент. Міністерство об'єднання Південної Кореї, це таке в них є інтеграційне міністерство, оголосило, що північно-корейський державний телеканал, Корейське центральне телебачення перейшов на трансляцію через російські супутники замість китайських, що, як повідомляється, вплинуло на здатність Південної Кореї контролювати північно-корейське державне телебачення. Можливо, через те вони перейшли, це раз. А по-друге, ну, це ще одне підтвердження, що Китай абсолютно в курсі всіх справ, пов'язаних там між Росією і Північною Кореєю. Якщо ми, в принципі, десь там говоримо, що це виделка в очі, там була реляція від президента, я, ну, звичайно, це політичні заяви, але мені здається, що якби, Китай там точно в курсі справ. І такі от переходи з супутників – це дуже чутливі і політичні моменти, при тому, що вплив на супутники – це також проблема. От, наскільки я розумію, Рада Європи зараз звернулася до росіян з проханням припинити втручання Російської Федерації в роботу західноєвропейських супутників. Та, ну, мається на увазі, напевно, GPS, але хто його знає, може вони вже там на бортах сидять, я маю на увазі з цими своїми програмними там фітюльками для того, щоб збивати, наприклад, з траєкторії чи просто гасити ці супутники. Але космічна тема, вона вже є. Українські війська нещодавно просунулися вперед біля Кремінної, а росіяни біля Авдіївки. От такі от рухи на сьогоднішній ранок. В російському інформаційному просторі продовжуються обговорювати випадки жорсткого проводження з пораненими інвалідами російських військовослужбовців в Україні. Ми це якесь вчора розбирали. Да, вони там трошки відкатилися і намагаються грати з себе таких гуманітарно освічених, гуманітарно продвинутих людей. Навіть почали пушити відео, в якому типу якийсь там український полонений підставляє руку, а йому там боєць російський перев'язує, вони там ледь пісень разом не співають. Та й такі відео теж пішли, очевидно, до того моменту, коли оця Росія зайшла керувати на місяць Радою безпеки ООН. І ще один важливий момент, я думаю, що його слід розглядати в контексті так само і заяви президента Зеленського, та в принципі, ну, практичної логіки процесу, що є аеродроми 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення, і ми маємо устаткування американське, щоб дістати до тих аеродромів.
Атакамцями, наприклад, а Сполучені Штати там офіційно нам дозволу на це не дають. Хоча там теж різні візити, різні групи, різні делегати. Вони кажуть, ні, це треба робити. Але хто це має дати? Це має дати президент Байден, його дружина, його молодша сестра і 84-літній радник. Значить, цього процесу, але коли тобі 84 роки, ти можеш не дуже там актуально сприймати стан речей. І тому Умєров, міністр оборони України, погнав Пентагон, і сьогодні вони з Ллойдом Остіном мають велику зустріч, ну, може, в черговий буде Остіну щось пояснювати, але міністр оборони України і США Рустем Умєров і Ллойд Остін проведуть вівторок зустріч в Пентагоні, зокрема, глави оборонних відомств обговорять посилення партнерства. Можливо, і ця аеродромна повітряна тема буде присутня, оскільки напередодні, ви знаєте, зараз я про нього розкажу, більш докладно відбувся удар росіян по Миргородському аеродрому, це вже не закрита інформація. Є там реляції росіян, є спростування від українців, але факт в тому, що мінус Су-27, це точно, ще кілька є ушкоджених бортів. Я навіть, ну, як людина не військова, не буду там розбиратися, де там три моделі, що там, там просто небо стояло, не просто небо. 3 години висить розвідник, їх дрон над аеродромом. 3 години. Ніхто нічого не робить. І пряма трансляція, там фактично, якби ми в онлайні все бачили з вами, ну... Зараз ми до цього підійдемо. Хоча, треба ж сказати, за той великий стовп диму, який напередодні ви бачили в районі миса Фіален, чи то, кажуть, Балаклава була насправді. Ну, напередодні в телеграм-каналі Василь Тамчук це відео було, удар був дуже потужний. Так от російські пабліки, що пишуть ті, які, до речі, плюс-мінус об'єктивно зображують цю картинку, вони заголовок дали так: в Севастополі біда. Ворожі ракети, тобто українські, вбили понад 20 військових. Ввечері понеділка внаслідок ракетного обстрілу Севастополя загинуло, за попередніми даними, 26 військових, ще близько 20 поранено, четверо у важкому стані. Значить, як була тема з доповіді військових, ну, їх джерел? Мінімум 2 ракети прорвали наше ППО і влучили до, скажімо так, місця скупчення військових в одному з районів міста. Ми знаємо, де, але вони кажуть, писати ми не станемо. 26, значить, загиблих, втрачено до 10 одиниць техніки. І є інформація, що також ми втратили, ну, росіяни пишуть, одну установку С-300. Весь розрахунок загинув. От вам і міць російської зброї. Ми останніми днями завдали кілька вдалих ударів по об'єктах супротивника, ну, кажуть росіяни, от вони мстимуть. Ну, очевидно, вони мають на увазі якраз Миргород. Ну, потрібно, кажуть, найближчим часом потрібно бути обережним. Ну, потрібно, звичайно, але це, може, скажіть ще й туристам, які пхають з Росії, там багатогодинні пробки на в'їзд на Кримське місто, тобто їдуть, ну, кажуть, що це не просто комерційні туристи, а бюджетники. Насправді, зараз Росія пішла таким шляхом, що вони бюджетним організаціям виділяють безкоштовні путівки на відвідування Криму, щоб хоч якось там зробити ілюзію присутності туристів з одного боку, а з іншого, щоб там хоч якісь гроші насправді зайшли. Да, такий нюанс так само там присутній. Генштаб Збройних сил України на початок доби сьогоднішньої за попередні 24 години повідомляє про 161 бойове зіткнення. Це просто страшні цифри. Противник завдав 4 ракетні удари, 33 авіаудари, 50 кабів запустили, 433 удари дронами камікадзе, 3072 обстріли по позиціях наших військ і населених пунктів з артилерії і інших видів озброєння, дуже потужний західних. Deep State тут додає, що ворог просунувся біля Стельмахівки, Макіївки, Євгенівки і Невельського, а Інститут дослідження війни відзеркалює бойову дію, я так ось скажу, не дії, а дію, біля Журавки, це Сумська область, тобто є в них верифіковані з геолокацією карти бою, якраз біля цього населеного пункту, і вони показують, як українські сили обстрілюють обмежені позиції росіян, причому в будинках і лісі на північ від села Журавка, при тому, що це 2 кілометри від кордону і десь 35 кілометрів від Сум. Наразі не зрозуміло, чи російські сили встановили постійну присутність на цих позиціях, потенційно готуючись до більшої якоїсь російської наступальної операції в Сумській області, чи ці позиції були результатами якогось обмеженого транскордонного там російського рейду в Сумську область, типу підсилена ДРГ. Так от, Інститут дослідження війни продовжує оцінювати, що будь-які російські наступальні дії в Сумській області матимуть на меті притиснути і відвернути українські сили від інших критичних ділянок лінії фронту.
фронту. Не більше, не менше, але якщо підуть, ну, я ж далекий від думки, що ми не спостерігаємо за цим накопичуванням, який є на тому боці кордону. Тепер стосовно Ловчанська і Глибокого. Росіяни не відступають, але вибиття ворога триває. Хоча з того, що я знаю, те, що от учасники нашої спільноти дають знання, сидять вони в тому агрегатному заводі, і по кілька людей щоночі просуваються якраз на підтримку, бо скільки там всередині цих росіян, 200 там людей, 100 людей, хто скільки поранених, причому, кажуть, там групами якби такі по 3-5 людей просочуються до них, і знову ж таки не всі вцілілі повністю просочуються, п'ють вони там воду болотну, що їдять, взагалі не зрозуміло. Але, в принципі, кажуть, що на тій ділянці в росіян є якась і така високоточна зброя, б'ють з першого пострілу те, що долітає, є свіжі мінометні стволи, і це теж, видно, не озброєним оком. Так що вибити поки що не вдається, я зараз теж не буду там розказувати про метри незакритих ділянок, але коли ми бачимо кожного дня, що росіяни просочуються якраз от в ці приміщення, в тому числі в цьому агрегатному заводі, для чого вони його тримають, ніхто не розуміє, але вони мають можливість, там якась дирка є в нашій обороні, причому кажуть, ну навіть не 100 метрів, а більше, якраз от цей от отвір вони і рухаються. Так от і командири підрозділів, які там же ж працюють безпосередньо, кажуть, що вони не відступають, не відступають. І зараз шириться інформація про те, що окупанти нібито відступають з Вовчанська і Глибокого. Хочу наголосити, що за останній рік я не пригадую періоду, коли противник відступав би. На всіх територіях, які нам вдалося повернути і деокупувати, тривали важкі і складні бої. А на кожній ділянці фронту ми маємо зустрічні бої. І після відбиття тієї чи іншої позиції противник обов'язково контратакує з ціллю повернути втрачені позиції. Противник має більше сили засобів. Бачите, ще воно таке підтвердження з того, що сказав я. Обережно, правда, я не буду говорити всю правду, ну, якби всю інформацію, що я маю, правду. Правду ми все одно будемо говорити. Тож, коли ви чуєте, що ситуація стабілізована, або сили оборони мають тактичну ініціативу, то варто розуміти, що ще в цей час далі тривають дуже складні бої. Так вони насправді і є. Я думаю, що в цьому контексті, як доповів Верховний Головнокомандувач, був в нього брифінг, зустріч із Сирським і начальником Генштабу Барділевичем. Підготовку рішень вони так, ну, як заявлено було щодо ослаблення російської армії. Заслухав доповідь військових головком Сирський, начальник штабу Баргілевич про ключові фронтові напрями, це Покровськ і інші на Донеччині, Харківщина. Також обговорили деякі наші принципові рішення, кроки, які готуємо, щоб окупант втрачав більше своєї логістики, більше техніки, більше своїх надій розширити війну. Ну от про Сумщину я вже сказав. Ну і для Росії все це повинно закінчитися програшем, і тільки так програє сама ідея війни проти України. Ми робимо все для цього, і зробимо і дипломатію, і зброєю. Відповідні процеси йдуть пліч-о-пліч. Безсумнівно, вони йдуть. Питання, з якою швидкістю і наскільки ми в тих чи інших моментах на себе, на жаль, сьогодні покладатися не можемо. Але паралельно з тим, що є зустріч, є реляція, є очевидні провали, хоча ми теж за них дуже переживаємо, і тут говорити про те, що хто нічого не робить, той не помиляється, якраз в темі, де за цим стоять життя наших захисників, якось, знаєте, язик не повертається, і якось не випадково в пресі починає там присутньою бути точка зору, що президент Зеленський в цілому не сильно в захваті від головнокомандувача Збройних сил Сирського. Причому там от видання з посиланням на співрозмовника в президентській команді, який спілкувався з редакцією на умовах анонімності. Ну, знаєте, така тема теж якби висмоктана з пальця, тому що коли немає якби посилання, ну, можна ділити на 280, але диму без вогня, а буває, що й дим просто без вогня і немає, але невдоволення Офісу Президента і очільника держави пов'язані, за словами цього джерела, як з невдалою підготовкою до наступу росіян на Харківщині, так і з низкою інших питань. Однак, як переконує співрозмовник, найближчим часом головкома навряд чи будуть знімати з посади. Ну, те, що розмови ведуться, я не знаю, там на підвищених тонах, не підвищених, це нормальна ситуація, тому що, ну, з одного боку всі на нервах, а з іншого боку не все від кожного залежить. На жаль, на сьогоднішній день. Так що такі далекосяжні висновки я би, чесно кажучи, не робив. Ну, так, констатуємо, а що ви в колективі десь не там сперечаєтесь, не дискутуєте, не сваритеся, там начальник якось там не вважає, що
він більше знає. Таке трапляється, це нормальне життя і нормальна робота, просто обставини в нас ненормальні. Ну, просто, що ви все одно будете знати цю інформацію сьогодні, то я от своє власне бачення на цю тему вам виклав. Тепер щодо підсилення, які би могли бути стосовно F-16, наприклад, от речник командування повітряних сил, пан Євлаш каже, що це дуже складний процес, ну ніхто не сумнівається, зараз триває підготовка інфраструктури для застосування літаків і убезпечення їх від ударів. Дуже симптоматична заява, особливо в світлі Міргорода. Ми розуміємо, що противник буде полювати на них, тому це цілий комплекс заходів. Ну і от на тлі заяви про необхідність проведення цілої низки заходів російські Z-пабліки, оце от тиражували відео удару по Миргороду, де українські літаки перебували просто неба і, по суті, були легкою мішенью для противника. Ще раз кажу, я людина не військова, я там не знаю облаштування аеропорту, аеродрому, точніше, в Миргороді. Ну, різні є інформації, не буду заглиблюватися. Десь що на землі, десь щось під землею. І, до речі, там ну росіяни писали про те, що там навіть 3D-моделі намальовані були на землі, але через те, що Орлан цей 10-3 години висів над аеродромом і не був знищений. Вони якраз і визначили, де літаки, а де насправді 3D-моделі. Іскандер-М завдав удари касетні, і насправді на той момент було не настільки важливо, яку кількість Су-27 знищив ворог, там 2 чи 1. Куди важливіше, чому саме на третій рік війни борти перебувають просто неба, а не в бутенних бункерах. Ну, побачимо це, я ж кажу, в світлі F-16 і там недбалість чи якесь інше там українського командування. Хтось взагалі каже, що Миргород – це українська Чорнобаївка на сьогоднішній день. Але, ну, от Україна зараз точно не в тому становищі, щоб розкидатися, мені здається, навіть і радянськими винищувачами четвертого покоління. Ну, звісно, що є відповідні заяви, я ж кажу, і навіть там доєдналися і попередні речники. Насправді, говорять, ну, в офіційному такому варіанті, що знищений один Су-27, ще кілька ушкоджених. Хоча дійсно, що росіяни там писали про іншу кількість, але знову ж таки я звертаюся до тих пабліків, які використовую час від часу я. Російські пабліки, наближені до військових, вони теж підтвердили про один літак. Вони сказали, що інші, ну, про особовий склад, каже, нічого не можемо сказати, але наші написали, що там всі живі і здорові. А стосовно літаків, от один ушкоджений, ну, знищений на 100%, а кілька пошкоджених, і, очевидно, їх зможуть підняти, ну, якби поставити знову на службу після невеликого ремонту. Так це чи не так, знову ж таки, найближчим часом будемо знати. А тим часом Нідерланди завершили оформлення ліцензії на експорт F-16 Україні. Мова йде про 24 літаки. Пані міністр оборони Кайса Оленгрен повідомила про це Палату представників в останній робочий день Кабінету міністрів. Ви знаєте, там був прощальний спіч пана прем'єр-міністра Марка Рютте, от і пані міністр оборони сказала, що це мої останні підписи. Але парламент Нідерландів опублікував лист, де сказано, що 19 червня видали дозвіл на експорт 24 винищувачів F-16 із 7 двигунів. Для цих літаків зазначається, що винищувачі F-16 прибудуть в Україну найближчим часом, але точна дата не називається. Оперативна безпека залишається головним критерієм при розгляді питання про те, чи варто розкривати інформацію чи ні. Виходячи з цього, також з домовленостей в рамках міжнародних коаліцій, ніяких подальших подробиць про цю поставку не надається. Ну, це так в листі написали. І Палата представників, кому там буде потрібно, за розписом буде поінформовано конфіденційно на запит України. До слова, якраз ми з вами вже говорили, що в Данії 50 фахівців, які обслуговують F-16, закінчили навчання, вони вже прибули до України. Ну, це дуже важливо, на них же теж полювання росіяни проводять. Готові приймати перші винищувачі від західних партнерів. І також відомо, що до кінця поточного року Данія підготує ще 20 пілотів. Бо наступного року, вони вже сказали, на них немає можливості це робити. Тепер, ну, для чого, власне, і літаки, для активізації, я думаю, що наших потенцій на фронті. Зокрема, там Wall Street Journal пише про загрозу смертельного літа на фронті. А в Збройних силах України вже відреагували,
на цю статтю, і ну, якби фабула там така, що Україна і Росія очікує так зване смертельне літо, під час якого обидві сторони будуть мати великі втрати, ймовірно, не зможуть домогтися вирішального перелому. Ну от речник оперативно-стратегічного управління військами Хортиця пан Волошин заявив, що в порівнянні з травнем, ну червень і справді був дуже активним і гарячим. Ну, мова йде про основні напрямки, які згадував президент в розмові з генералом Сирським. Це Курахів, Курахівський, Краматорський, Покровський. Загалом по лінії фронту, от за останній місяць, коли говорять, що він і так був гарячим, було лише в зоні от Хортиці більше тисячі бойових зіткнень. За попередній місяць, якщо точним бути, то було 1952 бойових зіткнення, а в травні було 732. От вам інтенсивніше, щоб ви просто порівняли. Тобто це говорить про те, що ворог активізував свої зусилля на цих напрямках. І пан Волошин також розповів, що росіяни активізувалися на Торецькому напрямі, бо за минулий тиждень там було 114 атак, але успіху не мали. Свої прогнози стосовно такого плану я давати не буду, каже пан Волошин. Це будуть давати аналітики, експерти, звісно, головне управління розвідки, маючи дані, факти, там цифри. Однак скажу, що за минулий тиждень, за минулий місяць втрати у ворога чималі. Ну, попередньо ми теж з вами вчора давали цю статистику. Але, звичайно, що втрати є з двох сторін, і хоча президент Зеленський каже 1-6, до речі, Путін буквально там минулого тижня сказав теж саме, тільки про діаметрально протилежне. Да, Україні до кінця року потрібно мобілізувати 200 тисяч громадян, щоб компенсувати втрати і сформувати нові бригади. Це видання Вільд, да, таку реляцію дав. Очевидно, що щось знають, чи десь там фантазують, але цифри, за оцінками видання, що 3 місяці українська армія потребує поповнення у щонайменше 50 тисяч мобілізованих. Я просто нагадаю, що росіяни мобілізують щомісяця 30 тисяч, і це за такі потужні ковришки, насправді. Там же ж базові підйомні 15-20 тисяч доларів. Це так, для порівняння. Ну і от нагадаю, що напередодні я давав вам уривки з інтерв'ю президента Зеленського, там Philadelphia Inquirer. Він там заявив, що не володіє даними щодо мобілізаційного запиту, оскільки його формує, значить, військове керівництво. І до нього треба звертатися. Але щоденні брифінги із Збройними силами України, зокрема з генералом Сирським, ну, я не думаю. Ну, ця інформація абсолютно повинна бути секречена і точно не для видання Welt там, чи на Philadelphia Inquirer необхідно знати ці цифри. Тепер, друзі, так, стосовно ще підвищення наших спроможностей, це снарядна історія, чешська ініціатива із закупівлі снарядів для України в третіх країнах може бути продовжена, якщо знайдуться фінанси. Тобто, таким чином, от міністр, пані міністр оборони Чеської Республіки Яна Чорнахова сказала, що гроші на це закінчуються. І президент, і прем'єр-міністр чітко декларували обіцянку щодо 500 тисяч одиниць боєприпасів. Ми свою обіцянку повністю виконуємо до кінця тижня, до кінця року, при цьому на тижня хотілося б. При цьому вона додала, що якщо в партнерів є воля і бажання, аби Прага продовжувала відігравати цю посередницьку роль в питанні закупівлі боєприпасів в третіх країнах, ну окей, ми готові, тільки нам треба подальші фінансові внески, з яких буде і складатися бюджет на закупівлю цього військового спорядження для України. Ну, цю тему будуть обговорювати на саміті НАТО, в тому числі і на двосторонніх зустрічах, і в кулуарах. І пані міністр зазначила, що хотілося б, щоб боєприпасів було придбано більше, і вказала, що знає, де їх ще можна знайти і закупити, але якщо, звичайно, на це буде гроші. Ну і загалом зауважила, що чеська ініціатива заміщує те, що Європа і через 2,5 роки після початку повномасштабної війни так і не змогла стати конкурентно спроможною в цьому розумінні, тобто почати виробляти там необхідну кількість снарядів. Ну, за словами пані Чорнохової, вона консультувалася з чеськими виробниками зброї, які запевнили її, що мають можливості з підтримки України, і що заводи там працюють вже в 3 зміни, але в Чехії, ну, як сказав Вучич, це і бізнес, і робочі місця, абсолютно. Ну, і були б гроші, каже пані міністр, в нас є, що ще передати. Ну і, до речі, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіало підкреслив, що ініціатива стала можливою завдяки чеському ноу-хау, яке уможливлює
пошук амуніції і безпечну доставку цієї амуніції в Україну. Ми готові це продовжувати ще раз, аби були гроші. Звичайно, що і ми не сумніваюся в курсі цієї ходи, і теж не сумніваюся, що на цьому ювілейному саміті НАТО будемо теж про це говорити. Я не знаю, який буде склад делегації, чи полетить туди президент Зеленський, чи обмежиться міністром закордонних справ, міністром оборони. Це буде залежати, звичайно, від хоча нам дуже важливо мати хоч щось на той момент, навіть той місточок, і Бог з ним. Але президент Зеленський напередодні заявив, що Україна готова до переговорів Росії лише через посередників. До речі, є реакція, чому це згадую, ви скажете, ми все знаємо. Ну да, але в Кремлі відповіли. Путін неодноразово, це пісочний рот його казав, Путін неодноразово говорив, що Російська Федерація відкрита для будь-якого спілкування, будь-якого діалогу з метою досягти тих цілей, які ми ставили перед собою. Типу, Путін зберігає цю відкритість, він про це говорив неодноразово. Ну, друзі, от вам і відповідь. Я не буду там зараз вангувати, що це розпочнеться завтра чи післязавтра, але ще раз згадую візит Орбана. Ну, думаю, що не обійде свою увагу і цю заяву на зустріч. Будемо бачити, як це все буде розгортатися, але насправді підсилення позиції мега важливо. І от теж симптоматично, пам'ятаєте, напередодні фактично позитивного результату в Палаті представників, ну і в Сенаті, стосовно 60-мільярдної допомоги Україні фінансової, до Києва приїздила делегація на чолі з очільником Комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США Майка Тернера, пам'ятаєте, ну так, просто нагадую. Так от він і зараз приїхав до Києва, і знову ж таки з двопартійною делегацією Конгресу. Мені здається, що якраз мова про ці 200 кілометрів, мова про аеродроми російські. Ну, якщо вони б'ють по наших аеродромах, от, а чому ми не можемо? Дайте нам можливість, якби в нас є ракети, ми можемо бахнути. Ну, приїхали вони, причому там делегація дійсно, і республіканці, і демократи, і в них в планах обговорення. Ну, і вчора вони зустрічалися, бачили з президентом, обговорення на тему того, як американська допомога підтримує Україні в її протидії жорсткому вторгненню Росії. Так от, після всіх розмов голова комітету з питань розвідки сказав, що ми стосовно ширшого застосування американської зброї для ударів по території Росії проблем не бачимо від слова взагалі. Свою позицію він озвучив на брифінгу от, в рамках цього візиту. Моя позиція ширша, ніж в адміністрації Байдена. Я вважаю, що Україна повинна мати можливість використовувати ту зброю, яка надається на по актуальних військових цілях. Очевидно, що йому, напевно ж, були представлені плани, бачення. Ну і вчорашня якраз історія з Миргородом, я думаю, що мала вплив. Ну, тепер поїдуть вони і будуть там це якби проштовхувати паралельно з Умєровим, який сьогодні зустрічається з Ллойдом Остіном. Конгресмен зауважив, що його позиція збігається з позицією генсека НАТО Єнса Столтенберга. Україна не повинна воювати з однією рукою за спиною. І це привіт, я не знаю, це якесь збочення, це дружина цього Байдена, його молодша сестра і цей 84-літній чолов'яга, який його товариш з дитинства, його радник. Вони, може, якось танець звикли танцювати з однією рукою за спиною. Я перепрошую, звичайно, за такі порівняння, але дійсно, якби логіки абсолютно. Вона, тобто Україна, повинна мати можливість відповідати на атаки з боку Росії. Пан Тернер додав, що проблемою є збільшення виробництва російської зброї, і для її вирішення має також бути використана військова сила. І ще один такий момент, все ж таки розвідник і його дані важливі. Ви знаєте, кажуть американці, що збрехав Лукашенко, і збрехали вони всі, бо Штати не бачать ознак розміщення тактично-ядерної зброї в Білорусі. А що вони там тренувалися, що вони там розказують, що вони будуть використовувати ядерну зброю? Очевидно, да, ескалація, ну, о чому би і нам би не заявити, що ще трошки. У нас її немає, але ми будемо використовувати в такому калінкорі. Як і раніше повідомляється, що немає жодних ознак того, що в Білорусі є переданим тактична зброя. Чи переданою, це знову ж таки от голова комітету у справах розвідки Палати представників США Майк Тернер. Також він у відповідь на питання про бездіяльність колишнього президента Трампа під час початку вторгнення росіян в Україну сказав, що Трамп став першим лідером США,
який, в принципі, надав Україні летальну допомогу. Ну, всі пам'ятають джавеліни, там я буду згадувати ще довго. Тому Америка стоїть на боці України, і ми стоятимемо незалежно від політичних наших, каже, перетурбацій. Америка стоїть міцно тут. І незалежно від перемог чи зрушень, які можуть відбутися в нашій країні. Ну, мається на увазі в Сполучених Штатах Америки. Ну і стосовно цих ударів, друзі, от теж ударів наших. Ну, зокрема, ви чули, що блекаут в Білгородській області, до речі, жодних позитивних реляцій про те, що вони відновили, на сьогоднішній ранок немає. Тому дозволю собі одну ремарку, просто щоб завершити цю годину в спілкуванні. Це теж от їх російські пабліки, і один одного вмовляють, що в Москві такого, як в Білгороді, не буде. Але ми би дуже хотіли, насправді. Не вірте чуткам, про це сказали джерело в оточенні Собяніна, коментуючи проблеми з електроенергією в Білгороді і Білгородській області. Ворог, на жаль, зміг вимкнути електроенергію в цілому регіоні, створити проблеми ще кільком. Не секрет, що такі плани, значить, мають і щодо Москви, ну, слава Богу, вони давно виношуються, але Сергій Сім'янович Собянін домігся серйозного захисту нашої столиці. Ну, ми знаємо, що на Москву там зведено, ну, фактично половина всіх ППО, які є в Росії, вони захищають Москву конкретно. Прошу всіх не хвилюватися, вимкнути нам електроенергію київському режиму не вдасться. Так сказав Собянін, в будь-якій країні світу столиця захищена краще за інше місто. Прохання пам'ятати про це. Тож такого, як в Білгороді, в нас не буде. І зараз от вороги, ну типу ми, розганяють панічні чутки про атаки на енергосистему Москви і закликав в них не вірити. В свою чергу джерело в Міноборони Росії для цих от пабліків відзначило, що ворог швидше за все частіше буде атакувати саме нашу енергетику. Ми виносимо їм енергооб'єкти, вони будуть намагатися винести наші. Це війна. Ну, а коментувати дані про захищення чи рівень захищеності Москви від ударів цей співрозмовник відмовився, пославшись на секретність інформації. Та, друзі, але вони вже про це починають говорити. Це дуже важливо, аби ми ще там почали діяти, ну, з результатом, звичайно. Теж не сумніваюся, що він буде залежати від їх спроможності захищатися. Так виглядає початок насичений, початок цього насиченого дня. Сподіваюся, що на вечір деякі запитання наші вже будуть мати відповіді. Ну, і, звичайно, саме тому я закликаю вас бути в курсі справи і на біле говорити біле, на чорне чорне, але при тому підписавшись на YouTube-канал Василь Климчук, власне, там, де ви зараз знаходитеся, так звуть мене, я ніде не ховаюся. От він є, як є. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорично, друзі, українська вподобайка або лайкос. Звичайно, можливо, і коментар разом із посиланням, гіперпосиланням на це відео, тільки в ваших соціальних мережах. Як кажуть, респект і уважуха. Дякую дуже моїм патреонам, спонсорам каналу, друзі. Дякую за вашу підтримку, за ваше плече. Що маєте бажання і можливості, кавусю навіть пригостити в описі до цього відео, є всі необхідні посилання. На загал не забуваємо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!